Ну і більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі ми розпитаємо в очільника області. Іван Федоров доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, я вас вітаю. Вітаю я вас. Розкажіть, будь ласка, докладніше про цей ранковий сьогоднішній обстріл Запоріжжя. І загалом, яка ситуація і як в обласному центрі, так і в області загалом на тепер? На жаль, за останню добу ворог наніс 10 ракетних ударів по місту Запоріжжя. 5 вчора ввечері і 5 сьогодні зранку. А вчора ворог цілив по промисловим об'єктам, а також по цивільній інфраструктурі. За вчорашню добу 31 людина звернулася за медичною допомогою. 6 людей сьогодні знаходяться в лікарні в тяжкому стані. Вчора від ворожих обстрілів поранено два співробітника преси, поранено співробітника поліції. На жаль, за вчорашній день 4 людини загинуло, одна з яких загинула на операційному столі. Наші лікарі не встигли врятувати жінку, яка постраждала від ворожих обстрілів, яка просто проходила повз, коли ворог обстрілював нашу цивільну інфраструктуру. Тож сьогодні вранці ворог продовжив і 5 ракетами також поцілив по промислових об'єктів, але також постраждала і цивільна інфраструктура. Постраждали будинки, повилітали вікна в гуртожитку, повилітали вікна в приватних будинках. Також щонайменше 4 лікарнях повилітали вікна, 3 дитячих садочків. Тож сьогодні ворог, на жаль, продовжив нищити нашу цивільну інфраструктуру. Радує те, що сьогодні це відбулося без людських жертв. А відомо також, що ракетним ударом росіяни пошкодили простір допомоги для жителів Мелітополя, Мелітопольського району. Для вас це місто дуже близьке, можна сказати. В якому стані зараз це приміщення? Чи можна його відновити? Де тепер надаватимуть допомогу мелітопольцям? Так, дійсно, наш гуманітарний центр – це друга домівка для всіх мешканців міста Мелітополя, які виїхали з тимчасово окупованого міста, де більш ніж 10 тисяч людей щомісяця отримувала гуманітарну допомогу та матеріальну допомогу від наших міжнародних партнерів, яке не має жодного відношення до будь-якої військової інфраструктури або військового об'єкту. Наразі приміщення постраждало, вибиті всі вікна. Я хочу подякувати всьому нашому колективу, який працює в гуманітарному центрі саме тут та допомагає нашим переселенцям. Сьогодні весь колектив взявся прибирати пошкоджене остеклення та прибирати наші приміщення для того, щоб якомога швидше відновити функціонування нашого гуманітарного центру. Я сподіваюся, що вже днями ми повідомимо нашим переселенцям про те, що ми відновили нашу роботу і продовжимо допомагати тим, хто потребує наразі допомоги. Останнім часом ворог знову активно використовує цю підступну тактику обстрілів, коли б'ють в одне місце двічі із перервою для того, щоб збільшити кількість жертв. Ми бачили це в Харкові, ми бачили це в Одесі, і от вчора бачили це в Запоріжжі. Скажіть, чи існує якийсь, можливо, алгоритм дій, щоб не наражати на небезпеку, на таку рятувальників, медиків, які приїздять на виклик? На жаль, дійсно, ми бачимо цю тактику ворога і в Харкові, і в Запоріжжі про те, що після одного пострілу через 40 хвилин або через годину, як рятувальники, поліцейські починають рятувати наших мешканців або розбирати руйнування, то ворог поцілить в ту ж мішень і страждають вже цивільні люди. І саме таку тактику ворог обрав і в Запоріжжі вчора. Постраждали, як я вже сказав, співробітники преси. Чи є алгоритм? Дійсно, сьогодні ми відпрацьовували цей алгоритм і з військовими, і з поліцейськими. Дійсно, будуть більш ретельно і більшим районом оточувати місця, куди ворог поцілив, для того, щоб намагатися не пускати цивільних людей. Але ми маємо розуміти, що місто повним людей, повним мешканців. І це майже неможливо обмежити доступ цивільних людей. Але ж ми точно прикладемо більше зусиль для того, щоб обмежити доступ цивільних до об'єктів, які стали мішенню ворога. Пане Іване, а що зараз з електропостачанням в Запорізькій області? Чи існують якісь графіки відключень?
Електропостачання в області вкрай складному стані, тому що ворог 2 тижні тому руйнував нашу Дніпро-ГЕС, яка була одною з основних генеруючих установок для нашого регіону, яке відновлення якої буде надовгим і незрозуміло сьогодні навіть попередніх строків відновлення. Ворог щодня намагається зруйнувати наші основні підстанції. Саме тому в області щовечора або щодоби вводяться обмеження щодо постачання електроенергії для наших об'єктів виробництва, для нашої виробничої інфраструктури. Приватне населення наразі не стосується ці обмеження. Звичайно, якщо не брати собі до уваги те населення, яке проживає на території, наближеної до бойових дій. Там майже 30 тисяч абонентів відключено від електроенергії вже майже рік, тому що ворог зруйнував електричну інфраструктуру і таким чином намагається продовжити нищити можливість для нормального життя наших мешканців. Пане Іване, я вам дякую, що приділили нам кілька хвилин, щоб надати цю оперативну інформацію. Я нагадаю глядачам, це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.